Это кубок я получил. Цей кубок я отримав за 42 кілометри, які подолав за 5 годин. Після нього на наступний день є ще 15 кілометрів для підтримки форми пробіг. Станіславу Барті 76 років. Кожен свій день починає з розминки та бігу. З 5 ранку, з пів на 6, з 6. Ось цей час, коли машин мало, загазованості немає, природа відпочиває, повітря чисте, прохолода. Чоловік займався різними видами спорту. Грав у волейбол та баскетбол. Але 2 роки тому остаточно віддав перевагу саме бігу. Тиждень бігав щодня по 100 метрів, а потім 200 метрів, 300. І пішло. І так поступово вийшов на спокійний біг. Якщо різко позайматися, то потім пропадає бажання, начебто перевтомився і так далі. Для підтримки форми щоденно долає 10-кілометрову дистанцію. Станіслава можна зустріти на вулицях та у скверах міста. Каже, що з-поміж усіх видів спорту біг – універсальний та найдоступніший. Нічого не треба, ніяких спеціальних пристосувань. І все тренується. І дихальна система, і м'язи працюють, в тому числі живота. Пенсіонера надихають люди, друзі та перехожі, які з подивом проводжають поглядом. Буває, один зустрів, каже: клас, піднімає палець, ти молодець. Інші кажуть: ось це так, кожен день бігаєте, я ж вас весь час бачу. Зараз його рекорд 50 кілометрів, але переконує, що то лише початок. А ще Станіслав моржує. З оголеним торсом бігає у будь-яку погоду. Хоч там сніг, хоч там вітер, немає значення. Головне мати ціль, бажання і розуміння того, що для тебе це потрібно. Ти долаєш і себе, і все, що виникає на шляху.